заході. Дійсно, перш за все, я бачу, що є молоді люди, яких ми минулого року нагороджували. Це дуже приємно. І мені дуже приємно, що наш захід відбувається в канун дня народження Володимира Вернадського. Вчора, до речі, був день народження. Це надзвичайно видатна людина, видатний науковець, засновник Української академії наук, Національної бібліотеки України. Тобто дуже багато доклав зусиль для розвитку саме української науки, про тому, що саме був українцем. Але його діяльність була дуже пов'язана з нашим регіоном. Я погоджуюсь з паном Луніним з приводу того, що це дійсно надзвичайно чудові досягнення ваші, і те, що ви вже змогли подолати певні перешкоди, певні етапи, свідчення того, що ви дійсно молода наукова еліта нашого регіону. Я також вас закликаю навчатися, продовжувати навчання, навчатися в наших закладах освіти, отримувати гідну освіту, працювати на благо своєї країни, на благо свого регіону, нашої області, і дійсно не обмежувати себе ні в яких, ставити дуже амбітні цілі. І на сьогодні українська наука за окремими галузями дійсно є передовою. Тому я думаю, що ви наше майбутнє, я впевнений, що тут майбутні керівники закладів освіти, наукових підрозділів, можливо, навіть президенти, лідери громадської думки, науковці. Дуже приємно бачити ваші такі розумні обличчя. І зараз дуже багато можливостей для реалізації. І свідченням того є в тому числі діяльність Малої академії наук. Тому я вас закликаю, продовжуйте дослідження, продовжуйте свою наукову роботу. І, звісно, зараз багато дуже ініціатив президента, є можливість отримати значне матеріальне винагороду у разі, якщо ваші результати зовнішнього незалежного оцінювання будуть одним із найкращих. Все це можливо. В наші часи такого не було, тому вам створюють зараз умови, навчайтеся, працюйте. Ну і, звісно, це заслуга в тому числі ваших педагогів, ваших наукових керівників, ну і, звісно, батьків. Тому лише продовжуйте свою діяльність. Дякую.